Слава Богу! Господь піклується про вибраних своїх. Хіба когось лишив тут на дорозі? Він тим, хто просить, вчасно відповів, потішив душу, скорбно витер сльози. І милостива Господа рука з небес благословіння щирості є. Хоча дорога буде нелегка, та лиш на Бога покладай надію. Він проведе крізь воду і вогонь, він заспокоїть гнить бурхливе море, він випустить тебе з твоїх долонь. Господі тростень не свій не зломить, а ти його, дитина, дочка, син. То чи ж можливо, щоб тебе залишив, забув чи десь, зненацька загубив? О ні, його любов до тебе вища. Поглянь на хрест у муках і страждання. Вмирав Христос, себе у жертву дав. Без жодного сумніву і нарікання, щоб ти життя з тридцятком в ньому мав. Прослав Творця, за вічне дасть спасіння, за те, що поряд він іде завжди. Тебе він вибрав, ти його дитина. Він доведе до вічної мети. Амінь.